Учорашній інцидент на Кримському мості сколихнув усю Росію. У пропагандистських студіях не обійшлося без погроз. Так, рупорка Кремля Скабєєва вкотре запитала, чому ж росіяни нічого не роблять і коли буде відповідь, бо не можна ж так тероризувати велику державу. Фрагмент істерики цієї пропагандистки побачимо далі. Им необходима сейчас какая-то победа, так называемая. Им нужно вот эту депрессию, да, которая у них сейчас... Если не получат в ответ по щам, то будет и третий терапевт. Совершенно верно, совершенно верно. Нужен ответ. И дело не в том, что во главе государства комики. Дело в том, что и у нас должны быть и национальные интересы, и чувство собственного достоинства. Мы, в конце концов, великая держава. Мы не должны позволять никакой моське над нами издеваться и уничтожать наших мирных людей. Но великая держава в том, так сказать, и состоит, что она на каждую моську не всякий раз реагирует. Да это уже вот, наш это стратегический понятно. Объект. Понятно, и наши что люди. Что еще будет? Должно случиться, чтобы сегодня... наконец-то развернулась великая держава? Вот ровно год назад Медведев, который сейчас предлагает уничтожить всех тараканов и достать их из щелей, говорил, что если они покусятся на российский Крым, вместо Киева будет большая воронка. Вот нужно тогда... Ну вот надо что-то делать, а не говорить. Вот я лишь об этом. Вот я только об этом. Знаете, если государство, во главе которого клоуна, смогло уже дважды устроить теракт на нашем стратегическом объекте, на грандиозном по своим масштабам мосту, то почему же мы никак не можем разобраться с Днепром? Вот я только об этом. Не к тому, чтобы на эмоциях, не к тому, чтобы сейчас, не разбираясь куда, просто шмальнуть. Я не об этом. Ну просто надо готовиться, продумывать, просчитывать, уже действовать. Ну как-то так. Хотелось бы. Цікаво від них таке чути. Оля, от ти в глибокій депресії? Ну, як? Я не в глибокій депресії. Стосовно Кримського мосту чи стосовно ні, просто чого? Вони, стосовно вони мосту говорять, я в великій ейфорії. Не, вони говорять, що от українці загалом всі в депресії, і тому треба було якась ось така подія. Зрозуміло, ну, що зараз не всі в хорошому настрої і не в хорошому стані, але говорити про якусь таку глобальну... Вони говорять про глобальну депресію – ні. Абсолютно ні. Це так. Це один такий момент, якби вони переконані і знають краще, аніж ми самі, що тут всі в депресії сидять. Це один момент. Інший момент в тому, що от події довкола Кримського мосту, вони дуже цікаво розвиваються насправді, тому що ми пам'ятаємо ось перший вибух, який стався там, що дорожнє полотно пошкодили, воно прям так... окунулися у воду добряче. Це перший момент. Після цього Путін, якщо я не помиляюсь, сказав, що от, треба посилити там об'єкт дуже важливий, стратегічний, системами протиповітряної оборони. Тут вже, якби, перевіряли всі автівки, перевіряли все, підсилили ППО. Навчання з димовою завісою проводили. Атака з моря. Як зараз вони будуть робити? Що, вони будуть постійно своїх дайверів на чергуванні залишати? Чи як? Бойові дельфіни. Я не знаю. А про відповідь... Ти пам'ятаєш бойові дельфіни? Так. Але вони ж тільки у нас на озброєнні. Це ж все НАТО робить. Як, звідки вони у них? Це питання, врешті-решт. Але я думаю, що відповідь, якась, як вони так кажуть, ну, подивимось, не знаю, насправді, тому що пропагандисти – це одне, а от справді військові рішення, там, важливі політичні рішення – це вже інше. Ну, будемо спостерігати. Ну, а далі пропоную подивитися саму реакцію росіян на вибух Кримського мосту. Дві дівчини не встигли проїхати вчасно і потрапили у затор. І кажуть, що краще би міст підірвали на годину пізніше. Ось така у них нація. Коротше, така ситуація могла пройти тільки у нас. Ми... Просто посмотрите на ее лицо, счастливое. Автобус Ставрополь вообще. Взорвали мост и перед нами прямо. Вы не могли... час позже взорвать. На час попозже. Короче, мы приехали в Таман. Нет жилья, Таман такая. Нам, короче, вы... Ебой, взорвали. Дети предлагают, вы обратно или остаетесь в Тамане? Мы такие, мы остаем. Нам нужны эти приключения, мы остаемся в Тамане. Взорвали, просто жилья нет, ничего нет, мы в Тамане. Ну, це є в лапках цвіт нації, радіють. Я думаю, що до них надійде дзвіночок. І, думаю, їм зателефонують з верхівки російської влади десь там. І або ж будуть якісь вироки, не знаю. Або проведуть воспітальну роботу, як вони люблять це робити. Тому що, пам'ятаємо, Червона площа, виходиш з папірцем просто білим, і тебе забирають купа
міліції. От, а тут побачимо, якою буде реакція. Це так, і дуже необережно діють дівчата, бо, ну, по-перше, вони висловлюються ось таким чином, що може загрожувати їм з самої Росії, як на мене, таке цілком можливо. А друге, ну, вони ж викладають це у соцмережі, не думають про наслідки, ще й залишають ось так Інстаграм. А там хто знає, що може трапитися. Ну, небезпечно таке робити насправді, тому що у Росії, наскільки я чув, досить часто зламують ці акаунти і потім використовують ті дані проти них же ж самих. Ось росіяни ось так і діють, навіть своїх ніяк там не жаліють там і тому подібне. Їм би міст підірвали на годину пізніше, було б добре. А так, ну, доведеться тепер чекати. Легалізація медичного канабісу і саміт НАТО. Зрадник Ілля Кива завітав у студію одного із російських телеканалів і по секрету розповів, як пов'язані ці дві події. Тож далі почуємо порцію конспірологічних байок від Ківи. Спойлер, сміялися з нього навіть його колеги-пропагандисти. На самом деле, я хочу сказати правду. Вот, Зеленский забыл в Белом доме свой кокаин, и сегодня из-за него у Джо Байдена, в принципе, возникают проблемы. Поэтому, в общем-то, и позиция Джо Байдена на саммите НАТО, она была обусловлена именно вот этой подставой Зеленского. Но Зеленский, гадина, конечно, пошел немножко дальше. И чтобы снять все вопросы в своей стране, он взял и легализовал для начала пока марихуану. Поэтому, чтобы и быстрее люди превращались в идиотов, ими было легче манипулировать, и они не замечали, как их закапывают в землю, ну и в то же время, чтобы можно было уже спокойно не тыриться по углам, там банковой, где-то покуривать и понюхивать. А это была уже социальная государственная программа. Мені важко просто уявити, що ця людина була народним депутатом. І якось він потрапив в парламент і приймав рішення, у тому числі, які важливі для всієї держави. Ну як таке може бути? Ну, пам'ятаєш, взагалі? Коли він вітав Путіна з днем народження, тоді навіть ніякої відповідної реакції не було. Привітав терориста, диктатора, та і все, це нормально було. Я не знаю, для мене це дуже дивно. Ну, серйозно, і зараз ця людина на території Росії абсолютно спокійно розповідає про те, що Зеленський забув свій кокаїн в Білому домі. Ну, як на це реагувати? Це ж методичка. Методичка пропагандистів, те, що... Як ви не кажете, наш президент наркоман, про те, що тут всі неонацисти, наркомани, ще тут легалізують медичний канабіс, який реально потрібен для того, щоб, котре наголошуємо, зменшити ті болі, які є у наших військовослужбовців, для інших людей, які, у яких є захворювання. Mm-hmm. Тому, ну, тут, знаєте, тема на обговорення, вона доволі велика, але, знаєш, і на території нашої країни знаходяться ті люди, які вважають, що якщо ми легалізуємо канабіс, то це буде от на кожному куточку, mm-hmm. в кожному полі, як каже одна пані, можна буде крутити, скрутити косяк. По-перше, спробуйте дістати рецепт, а потім, я думаю, вже можна буде говорити. Це ж медичний канабіс. Там він, по рецепту виписують. Ну, певна річ, він там робиться спеціально, там, під певні потреби. І скажу, що навіть у мирний час, я точно пам'ятаю, тому що був присутній на цій акції біля Офісу Президента, де зібралися люди, які справді потребують ліків на основі просто медичного канабісу. Це він включає в собі. І я вам скажу, я таких історій наслухався, що люди справді страждають через свої хвороби, через хронічні захворювання. Вони просто страждають. А ось така елементарна річ, ну, дуже спрощує їм життя. І тому моя особиста думка – це досить хороше рішення. Якщо це потрібно, то це потрібно приймати або вигадувати альтернативу. Але, як показує практика, у лікарській справі там альтернативу знайти дуже важко. Ну, тим не менш. Напишіть і ви, до речі, свої думки у коментарях під трансляцією. Нам теж цікаво буде почитати. Але поки це от всі вісті з болот станом на сьогодні. І далі будемо продовжувати наш ефір.